уколом тим боюсь, если надо, уколюсь. Мабуть, на пострадянському просторі немає людини, яка б не знала цих рядків. Це був своєрідний аутотренінг перед відвіданнями лікаря. Втім, до 19 століття у Проскурові не було ані лікарень, ані лікарів. Ви дивитесь вулиці рідного міста, і сьогодні ми з вами зробимо екскурс в історію проскурівської медицини. Поставити п'явок, вирвати хворого зуба, звісно, без усякої анестезії. Зробити кровопускання та ще деякі нехитрі медичні процедури. Оце й весь перелік медичних послуг, що були доступні проскурівчанам до самого кінця 18 століття. Надавав ці послуги так званий цирульник, який був одночасно і перукарем, і фельдшером-початківцем. Десь у середині 18 століття нарешті з'явилося, скажімо так, таке поняття, як міський лікар. Магдебурзьке право, яким на той час володів Плоскірів, воно надавало можливість місцевій владі надавати житло для лікарів і, звичайно, давати їм якусь платню. Але потрібно було ще знайти такого фахівця. І от, якщо брати наше місто, то у 18 столітті, на жаль, такого фахівця, який би мав медичну освіту, не було. Це тепер у нас медиків хороших і не дуже, хоч греблю гати. А тоді дипломованого лікаря впору було показувати в музеї за склом. Мовляв, дивіться, він вивчився в університеті, знає латину, вміє володіти скальпелем і розуміється на різних недугах. Тож наприкінці 19 століття Проскурів вирішив і собі розжитися таким освіченим доктором. У 1784 році на кошти міської влади був споряджений на навчання у Краків місцевий мешканець Плецьковський. Він отримав 400 злотих, ну тоді це була Річ Посполита, і ще 126 злотих на, скажімо так, на дорогу, і відправився на навчання на 3 роки в Краків. І от саме з цього часу, це кінець 18 століття, після навчання, коли Плецьковський повернувся до Плоскірова, можна сказати, що у нас в місті з'явився перший дипломований лікар. Лікарем обзавелися, а лікарні ще довго не було. Лише на початку 19 століття в Проскурові з'явилась перша міська лікарня. Невеличка, всього на 20 ліжок. За рік у ній могли отримати кваліфіковану медичну допомогу всього до 300 містян. Втім, причина була не лише в невеликій кількості ліжок, але й у відсутності грошей на лікування. Не всі навіть могли отримати таку допомогу. Більш того, такі, ну скажімо, верстви населення, які не мали грошей, то вони не могли звернутися в лікарню, тому що потрібно було вносити платню. Безкоштовно в такій лікарні міській в 19 столітті надавали допомогу лише військовим, чиновникам, інвалідам, ну скажімо так, службовцям. Все майже як тепер. Чиновникам як найвразливішої верстві – безплатно, іншим – за гроші. Все тече, все змінюється в нашому світі, крім благоговіння перед можновладцями. Отож, якщо ви не належали до касти обраних і не мали досить грошей, то й лікуватися було зася. Інша розмова, якщо ви багатий. Тоді й поправити здоров'я було де і було в кого. У цьому красивому двоповерховому будинку, де щотижня грає марш Мендельсона, яких тільки установ не перебувало. Нині тут знаходиться міський палац урочистих подій. А на початку 20 століття, коли будинок тільки з'явився на карті Проскурова, тут розташовувалася одна з приватних лікарень. Після глибоких реформ, що відбулися в Російській імперії в другій половині 19 століття, стала доступнішою і медицина. Так у Проскурові з'явились нові медичні заклади. Незважаючи на те, що у другій половині 19 століття відбулися певні покращення в медичному обслуговуванні населення в Проскурові, з'явилася, я вже казав, міська лікарня. Крім того, в місті працювала єврейська лікарня, була лікарня при цукровому заводі відкрита наприкінці 19 століття. Крім того, була, ну, їх називали приймальні покої, теж такий невеличкий медичний заклад при станції Проскурів. Але безумовно не вистачало ні лікарняних ліжок, не вистачало і лікарів. Прорив в медичному забезпеченні широких верст настав на зламі двох століть – 19-го і 20-го. Саме тоді в повітовому центрі одна за одною почали з'являтись невеличкі приватні клініки. І хоч лікування в них було платним, але гільйотина конкуренції, що зависла над кожним підприємцем від медицини, змушувала їх правити за свій труд божеські ціни. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, можна сказати, врятувала населення Проскурова саме приватна медицина.
В нашому місті, от саме наприкінці 19 століття, з'являється чимало приватних лікарів. Наприклад, в 1898 році у нас було 7 приватних лікарів, 4 дантиста і 2 приватних акушера. І оця саме така ланка приватної медицини, вона надавала послуги, звичайно, за кошти, але ці послуги були кваліфіковані. Доволі багато треба було заплатити грошей, звичайно, за надання, вірніше, за отримання медичних послуг. І тому приватні лікарі, вони мали доволі пристойні прибутки. Тож лікарі могли дозволити собі гарні будинки та пристойні приміщення для своєї практики. Один з таких будинків зберігся дотепер. Гарне оздоблення фасаду, вишукані лінії візерунків, поєднання простоти та елегантності – все це засвідчує. Цей особняк належав небідній родині. Якщо так подивитися по місту, то збереглося декілька будинків, які належали саме приватним лікарям нашим Проскурівським. От якраз за моєю спиною досить таки гарний і в оздобленні, і за архітектурною виконаний в стилі барокко будинок, який належав одному з приватних лікарів Проскурівських. Ну, на жаль, в архівних документах не вдалося знайти прізвище. Є там 3 варіанти різних, не будемо казати, тому що немає точного прізвища. Але відомо, що цей якраз будинок побудував в 1903 році якраз один з проскурівських приватних лікарів. На другому поверсі у нього були квартири, а на першому поверсі він приймав людей. Цікава історія цього будинку. З початком Другої світової війни у 1914-му власник здав його в оренду військовому відомству. Відтоді особняк надовго втратив своє медичне призначення. Достеменно відомо, що тут в різні часи квартирували різні військові воєначальники і відомства. Спочатку російські, а згодом радянські. В 1914 році, коли почалася Перша світова війна, його передали військовому відомству. І, наприклад, тут розташовувався штаб 8-ї армії Південно-Західного фронту. І відомий на той час генерал Брусілов, якраз який командував цією армією, він перебував в цьому будинку і працював штаб саме на початку Першої світової війни. У 20-30-х роках 20-го століття цей будинок також був в відомстві військовому. Тут знаходилися квартири різних військовоначальників. Вже після війни цей будинок знову почав слугувати охороні здоров'я. І я думаю, що багато наших хмельничан ще пам'ятають, що тут працювала дитяча лікарня тривалий час в 50-х, 60-х, 70-х роках, поки не був побудований величезний комплекс дитячої лікарні на вулиці Каменецькій. Ну а тепер цей будинок також відомий всім проскурівчанам як будинок урочистих подій. Кардинальні зміни в системі охорони здоров'я розпочалися з настанням 20-го століття. Тоді було впроваджено земство. В деяких населених пунктах почали з'являтись дільничні лікарні. Медицина стала ближчою і доступнішою для простолюдинів. Зокрема, в Проскурові почали будівництво повітової земської лікарні, завершивши її в 1911 році. Ця територія земської лікарні збереглася і дотепер. Тут зараз діє Хмельницька міська інфекційна лікарня. І деякі корпуси, які побудували в 1911 році, збереглися до нашого часу. Був головний корпус, він якраз за моєю спиною, видно його. Також були окремі, наприклад, інфекційний корпус, його називали інфекційний барак. Тобто там спеціально для тих, хто хворіли інфекційними хворобами, то для них було місце. Крім того, були, наприклад, льодовики. Відомо, що на той час холодильників не було, а в льодовиках зберігали і медпрепарати, наприклад, на той час, і той же морг теж був в льодовику. Крім того, на території лікарні знаходилась квартира, де мешкали лікарі. Взагалі в Проскурівській земській лікарні було 2 лікарі, 2 фельдшери, акушер, 7 санітарок і медпрацівників. Тобто штат не такий вж великий, але все одно оця лікарня стала дійсно такою зразковою і першою комплексною лікарнею. Це було побудовано фактично медичне містечко на окремій території. І звичайно тут і для тих, хто хворіли, були всі умови. Згодом цю лікарню нарекли в народі другою радянською, а першою радянською стала теперішня обласна лікарня. А в середині 20-го століття на карті Хмельницького з'явилася ще й міська лікарня.
до середини 20-го століття, а це зовсім недавно за історичними мірками. Тут була вільна незабудована площа. Раніше тут проводилися ярмарки, та поступово місце втратило своє торгове призначення. І було вирішено побудувати тут медичне містечко. У 1956 році завершено було будівництво головного корпусу. Він зберігся до теперішнього часу, можна його легко впізнати по тих колонах. Ну, тоді був такий стиль архітектури, який нагадував класицизм. І ця лікарня, значить, ввічила, крім цього корпусу, ще декілька корпусів. І вже вона дійсно заклала отакий напрямок. І ми зараз знаємо, що у нас, в принципі, в місті є обласні заклади медицини і є міські заклади медицини. Вже трохи пізніше побудували там і хірургічний корпус, і інші корпуси. І на теперішній час наша міська лікарня, вона саме поєднує і то, що було закладено в 50-х роках, і вже сучасні корпуси. Наприкінці 19 століття у Проскурові не було спеціалізованих медичних закладів. Тобто в одній лікарні надавались усі види послуг, або майже всі. Бо, до прикладу, пологи в лікарні ніхто не приймав. Натомість до породіль кликали різноманітних повитух, досвідчених і не дуже. І лише згодом з'явились кваліфіковані повивальні бабки. Повивальні бабки, як їх називали, причому вони були узаконені. Це потрібно було закінчити медичні курси і надавалося, скажімо так, таке звання присяжна повивальна бабка. На всю Подільську губернію в 1861 році було всього 24 отаких дипломованих повивальних бабки. І тому зрозуміло, що місцеве населення, мешканці міст, а тим більше сіл, вони йшли до звичайних повитух, які не мали ніяких дипломів і ніякої освіти. На початку 20-го століття в повітовому центрі з'явились приватні акушери та приватні пологові будинки. І відразу почали користуватися попитом у заможних містян. Нині тут височіє монументальна будівля обласного відділення Національного банку України. А колись на цьому самому місці розташовувалася ще одна приватна клініка, яка належала лікарю Ставицькому. Водночас приземській лікарні, яка вже на той час також була у Проскурові, надавала послуги повивальна бабка. Але заможні проскурівчанки воліли народжувати своїх нащадків у приватних лікарів. Так тривало кілька десятиліть. І лише за кілька років до війни в Проскурові нарешті з'явився справжній великий і, головне, абсолютно безплатний пологовий будинок. Для всіх. Мабуть, немає жодного корінного хмельничанина за 40, який би не розпочав своє життя у цій двоповерховій споруді на Кам'янецькій. Думаю, ви вже здогадалися, що йдеться про пологовий будинок. У 1936 році тут у нас в місті Проскурові на вулиці Кам'янецькій, якраз оцей будинок праворуч від мене на дальньому плані, ми бачимо, двоповерховий був побудований, саме спеціалізований пологовий будинок. Це фактично, можна сказати, перший пологовий будинок в нашому місті. Ну, на той час це була революційна подія, тому що фактично тепер всі мешканці міста, ну, звичайно, жінки, які мали отримати таку допомогу акушерську, вони мали куди звернутися. Ну, а потім нам історія відома. В 1979 році вже побудували ще один величезний комплекс, пологовий будинок. Відтоді центр так званої жіночої медицини перемістився у новий пологовий будинок. Але стара двоповерхівка на Кам'янецькій не втратила свого медичного призначення. В різні часи тут квартирували і відділення психіатричної лікарні, і відділення пологового будинку, і тепер приватні медичні кабінети. Такою була історія медицини у Проскурові. А я на цьому з вами прощаюсь. До зустрічі вже за тиждень знову на вулицях рідного міста.